Особливості впровадження медичної реформи та реформу сільської медицини обговорили у Рівному на спеціальному практикумі. Його для представників міста ОТГ, керівників профільних управлінь та відділів організували в рамках реалізації проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні», який реалізовує Асоціація міст України за підтримки USAID. Чиновники кажуть, зараз є усі умови для того, аби медична реформа набрала обертів. Сьогодні все виконано, те, що на себе брали депутати Верховної Ради. Тобто всі закони, які дають старт медичній реформі, прийняті. Це і закон про державні гарантії в медичному обслуговуванні, це закон про розвиток сільської медицини, це створення Національної служби здоров'я України, де вже призначений керівник і планується, що вона почне свою дію якраз 2 липня 2018 року. Тепер настав час виконувати свої зобов'язання органам місцевої виконавчої влади і органам місцевого самоврядування. Сьогодні на Рівненщині є вже декілька центрів надання первинної медичної допомоги, які за рівнем укладання договорів займають гарні позиції. Це Дубровицький, Здолбунівський, Костопільський, Володимирецький та Рівненський районні центри. Центри, які, навіть витримавши той режим так званої тиші 10 днів, хто знає, це в нас був по цьому, коли у нас не було активної кампанії, а ми просто в тестовому режимі починали підписувати декларації, сьогодні вийшли на перші місця. Відповідно, скажу чесно, дуже багато залежить від керівництва як і території, так і закладу, але величезну роль відіграє обізнаність самого лікаря і віра його в те, що пора щось робити. Медики кажуть, впровадження реформи ставить перед керівниками закладів низку завдань. Але ці 4 завдання – автоматизація закладів, створення некомерційних підприємств, електронна система охорони здоров'я, вибір медичних інформаційних систем, забезпечення сучасною технологією, сервіси і навчання. Без цього нікуди нічого не порухається. Тут є і кадри, тут є етапність, тут є гроші і тут є класні навчені менеджери. Саму ж медичну реформу в об'єднаних громадах впроваджують активно. Так у Клесівській ОТГ понад 10 тисяч жителів нині обслуговує 4 лікаря загальної медицини та 3 педіатра. Із ними вже уклали договори 11% населення. Дуже хочеться подякувати керівнику ККНК «Технобуд» Ковальчуку Олександру Володимировичу, який пішов на зустріч в плані реєстрації декларацій. Це підприємство працює в 3 зміни. Для того, щоб забезпечити, пришвидшити процес заключення декларації з лікарями, було домовлено, що вони створюють 2 робочих місця в себе на підприємстві. Туди виїжджає 2 медсестри і, відповідно, проходить процес заключення декларації. Також плануємо таким шляхом піти по іншому підприємству Клесівський держлісгосп. І надіюся, що за травень місяць ми по максимуму проведемо заключення декларацій лікарів з нашим населенням. Протягом зустрічі практикуму представники громад отримали кваліфіковані відповіді експертів на свої питання та обмінялися досвідом з колегами. Лідія Снарська, Олена Семенович, Наталія Пастухова. У ритмі подій.